вітання глядачам, академців і в інформаційній програмі «Об'єктив» огляд найважливіших подій. Останні новини від наших репортерів. Три сумських мільйони на користь Кременчука. Історія з нафтовими коштами отримала продовження. Ніякої приватизації квартир в Сумах для «Укртранснафти» не буде. Встановлюєш монополію – плати. Суми Обленерго оштрафували на 100 тисяч гривень. Питання приєднання – дуже складне питання. Воно не врегульоване, і це не вина Сумобленерго, що воно не врегульоване діючим законодавством. Три сумських мільйони на користь Кременчука. Історія з нафтовими коштами отримала продовження. Після підтвердження податківцями законності вимог Сум визнала свою помилку і «Укртранснафта». Далі докладніше. Справа в тому, що сумський підрозділ «Укртранснафти» протягом останніх 2 місяців перераховував податок на доходи фізосіб, а це 3 мільйони гривень, за місцем реєстрації компанії «Придніпровські магістральні нафтопроводи», тобто до Кременчука. А слід було за місцем розташування сумського підрозділу. І от наприкінці минулого тижня мерія отримала листа від «Укртранснафти», у якому зазначається, що з 1 січня будуть внесені зміни до порядку сплати податку та подання відповідних звітностей до органів ДПС. Тобто фактично підприємство визнало помилку. Але проблема залишається, як повернути ці гроші до міського бюджету. Де 3 мільйона гривень? Де? Ну там же. Забирайте із кременчуцького бюджету 3 мільйона гривень. Не знаю. Я прямо прошу на цій організації. Ми про цю ситуацію проведемо і прем'єр-міністра. Президенту скажіть ще. З'їздіть самі, скажіть, не знаю, але це ваша компетенція. Щоб пришвидшити процес, сумський мер ладен навіть тиснути на «Укртранснафту» шляхом недопущення приватизації квартир. Ніякої приватизації квартир в Сумах для «Укртранснафти» не буде. Курите бамбук нервно сторонки. Понятно? Пусть їдуть в Кременчук, дійсно, і там приватизують. Отже, правда на боці Сум, і гроші місту мають бути повернені. Питання лише, як і коли. Михайло Власенко, Володимир Спасіонов, АТВ. Вже місяць минув, як міський голова дав доручення підсвітити до новорічних свят символ Сум – альтанку. Сьогодні вранці під час апаратної наради головний архітектор міста запевнив, що все зроблено. Альтанку підсвітили? Знімальна група АТВ вирішила побачити на власні очі, як причепурили альтанку. Виявилось, що роботи ще тривали, але перебували на завершальній стадії. За допомогою автовишивки чіпляли гірлянди, але задля журналістів працівники вмикнули вогники, аби продемонструвати зроблене. Встановлюєш монополію – плати. На 100 тисяч гривень оштрафували Суми Обленерго за зловживання монопольним становищем на ринку послуг. Як з'ясували представники антимонопольного комітету, під час виготовлення та видачі технічних умов підприємство включало у договір зі споживачами такі умови, що не відповідають діючому законодавству. При цьому нав'язували роботи, які не потрібні замовнику. Докладніше далі. Згідно законодавства, виробник послуг зобов'язаний видати технічні умови протягом 10 робочих днів із моменту подання заяви. Енергетики це роблять у строк. Щоправда, є певні нюанси. Технічні умови набувають чинності з моменту підписання договору про приєднання до електромереж СПАД «Сумаобленерго», встановлення терміну набрання чинності технічних умов за умови підписання замовником договору про приєднання призводить до обмеження замовнику можливості вибору найкращої з запропонованих іншими суб'єктами господарювання пропозиції щодо виконання проєктних та монтажних робіт, примушує замовників укладати господарський договір про виконання та плату робіт з приєднання на умовах товариства. А крім цього, створюються умови для включення до технічних умов вимог щодо реконструкції мереж товариства в обсягах, непотрібних замовникам. Чи не найбільше обурена діями «Сумаобленерго» будівельна компанія Федорченка? За словами її очільника, через неконкурентну поведінку енергетиків зривається здача житлових будинків. По труда я із мая місяця не можу отримати технічні послуги. І представте, люди внесли гроші, 70%, продають свою недвіжимость, так? Я не можу здати об'єкт, не можу запустити електроенергію, не запустити газ. І проходить це півгода, я... Предприятие убытки несет.
Крім того, не задоволені будівельники вартістю послуг щодо приєднання до електромереж. От якщо 100-квартирний дом потребляє 130 кВт, так? Я должен по їхніх условиям зробити приблизно на 800 тисяч. Получається на кожну квартиру, ну, 1 кВт, так? 1,1 кВт. Ось за цей кВт должен вот этот человек, который берет доступное жилье, заплатить 8 тысяч или 1000 долларов за приедание. В такой ситуации, так как существует сейчас Обэнерго, и когда он монополист на рынке, толку не будет. Мы не договоримся. У свою чергу енергетики нарікають на законодавство. Мовляв, саме через його недосконалість відбувається більшість порушень. Питання приєднання – це дуже складне питання. Воно не врегульоване, і це не вина Самобленерго, що воно не врегульоване діючим законодавством. На сьогоднішній день законодавство має настільки багато протиріч, що з одної сторони ми, виконуючи одне положення, порушуємо інше. І хотів би, щоб комісія врахувала, що з 1 січня, тобто буквально через 3 тижні, вже будуть введені нові правила приєднання, нова методика розрахунку, де буде чітко сказано, хто що повинен робити. І хоча свою провину енергетики визнають, уникнути покарання все одно не вдасться. Зловживання монопольним становищем на ринку послуг обійдеться сума Обленерго 100 тисяч гривень. Саме таку суму штрафу доведеться перерахувати до державного бюджету. Крім того, згідно рішення антимонопольного комітету, головних енергетиків області зобов'язали у 2-місячний термін усунути всі порушення. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. Якби не сусідки, невідомо, чим би закінчилася сутичка 80-річної бабусі з 3 дужими чоловіками. У Недригайлові грабіжники серед білого дня прийшли відбирати у жінки останні копійки. До одинокої пенсіонерки завітав незнайомець і попросив води. Втамувавши спрагу, чоловік несподівано схопив стареньку за плечі і потягнув до кімнати. За ним до хати заскочили ще двоє. Руки зв'язані, ноги зв'язані. І штурнули вони мене оце так. Так я й лежала. Угу. Ну, а тоді отож, поки вона ж увійшла, я ноги ж шарпала, ноги розв'язала. У цей час одна з сусідок Лукії Іванівни помітила, як 3 незнайомців зайшли на подвір'я старенької. Про всяк випадок жінка вирішила переконатися, чи все добре. Коли зайшла у коридор і побачила відчинені двері, подумала, що стався витік газу. Виходив в масці і на мене не дивиться. Так, йде туди, поз мене якраз, поз мене поз плече пройшов. Я думаю, це він і так якийсь такий рознервнений, дихає. Думаю, це він надихався газу. Це він біжить на свіже повітря. Ну, тільки так я подумала, він мене зразу очі мені закрив і повалив у коридорі на пол. Та Євдокія Іванівна виявилася бідовішою. Із закритими очима щодуху покликала на допомогу. Перелякані грабіжники вискочили з хати, встигнувши прихопити 70 гривень та мобілку. Це побачила ще одна сусідка. Там сусіді ремонтували машини. Я почала істерично кричати, щоб вони їх держали. Вони їх там задержали. За 5 хвилин на місце події приїхала оперативна група, яка гарячими слідами і затримала одного з нападників. Він попив води, ну і все. І ми затолкали бабку в коридор, ну, в коридор. От, усадили на диван. От. І він сидів, держав її, а я так поверхностно іскав гроші. Зрештою, за 2 доби двоє інших спільників опинилися у слідчому ізоляторі. А Лукія Іванівна і зараз не може оговтатися від пережитого. Дуже я благодатна, що приїхали скорою. Хай їм Господь здоров'я дає та благополуччя. По факту нападу було відкрите кримінальне провадження за статтею 186 частиною 3 Кримінального кодексу України. На даний час всі особи заарештовані знаходяться в СІЗО міста Суми. За матеріалами сектору громадських зв'язків ОМС Сумської області, Ігор Стрільцов, АТВ. В легкоатлетичному манежі Української академії банківської справи вперше розіграли звання чемпіона України з футзалу серед ветеранів. В призерах і багаторазовий переможець міських та українських турнірів сумська команда «Ніколь».
Подолавши груповий етап, сумчани дійшли до півфіналу, але вийти у фінал не змогли. Тож довелось в матчі проти команди «Улипка» з російського Смоленська боротися за бронзові нагороди. І хоча сумчани пропустили вже на 5-й хвилині зустрічі, в другому таймі, завдяки дублю Анатолія Єрмака та голу Сергія Сухарєва, святкували перемогу. Граючий тренер сумської команди вважає, що могли поборотись і за медалі більш високого ґатунку. Третє місце для нас – це не зовсім звичне, тому ми все-таки за 10 років п'ятикратні чемпіони України надіялись стати шестикратними. Вперше, кстати, в Україні ми могли стати шестикратними чемпіонами. Але тим, мабуть, інтересен футбол, що в ньому случаються такі казуси, або я не знаю, коли команда, не проіграв ні одної гри, забив 25 м'ячей і пропустив 5 м'ячей, становиться третій. Представник росіян, незважаючи на те, що команда завершила турнір в кроці від п'єдесталу, поїздкою до Сум задоволений. Великолепний комплекс, дуже великий. Великолепний паркет, великолепна атмосфера. Люди, яким за 50, показують, як треба грати в футбол 40-літнім, 30-літнім. Дійсно, самоотвержено, превозмагає всі травми, які є у людей, а у них дійсно є. Тим не менше, виходять і грають в футбол. Якщо не будемо грати в футбол, то ми зачахнемо дуже швидко. А так, все великолепно. Ну а золоті нагороди розіграли команди «Вікторія» з Черкас та «Центромаш» містечка Зогрес, що на Донеччині. Щільний графік попередніх ігор, мабуть, вплинув на швидкість і якість фінальної гри. Тож в основний час фіналу команди глядачів забитими голами не порадували. Проте відіграли за це в серії післяматчевих пенальті. А тут були і удари повз ворота, і блискуча гра воротарів. В підсумку з рахунком 2-0 святкувала «Вікторія». Таким составом мы участвуем впервые на этом турнире. Опыта еще немножко не хватило, ведения игры, подготовки. Ну, я надеюсь, что если мы все будет нормально, будем, как говорится, живы, здоровы, еще лучше подготовимся и на следующих турнирах более удачно выступим. Мы уже 5-й год, наверное, сюда приезжаем. Наша команда победила прежде всего за счет того, что за счет своей самоотдачи мы уже 3 раза бронзовые призеры никак не могли. Ну вот в этом году получилось уже. По завершенню гри були відзначені кращі гравці турніру та команди-призери. Проте головна нагорода учасникам – порція адреналіну на майданчику та дружні спілкування за його межами. Олександр Качанов, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Чоловіча збірна України з біатлону, в складі якої бігли і 2 вихованців сумської школи – Андрій Дериземля та Сергій Сіднів, в естафеті на етапі Кубку світу фінішувала з 10-м часом. Значно краще в Острівському Хохфільцеві виступили наші дівчата. Сестри Віта та Валя Семеренки, студентка Сумського державного університету Юлія Джима та Олена Підгрушна з Тернополя в естафеті стали другими. У запеклій боротьбі на трасі та стрільбищі наші дівчата програли лише норвежкам. Збірна Норвегії обійшла українок на півхвилини, натомість наші дівчата перегнали росіянок на 45 секунд. Сестри Семеренки під час гонки настріляли 4 промахи на 2, а от Юлія та Олена чисто відстрілялись і показали кращий час на етапі. На цю годину в мене все. Я дякую за увагу та чекаю на вас в наступному ефірі.